Вітаю вас, шановні глядачі. Запрошую вам до вже традиційної розмови з головою постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань бюджету, фінансів та податків Миколою Васильовичем Полічком. Пане Миколо, вітаємо вас. І знову ж таки, традиційно, перше питання, але давайте трішки інакше сформулюємо. Чи тенденція зберігається до накопичення заборгованості по заробітній платі, а чи навпаки до зменшення? Вітаю, пане Іван, вітаю, шановні телеглядачі. Звичайно, що тенденції не можуть бути позитивними, тому що бюджет сформований так, що січень ми заплатили нормально, в лютому трошки позичили коштів з березня, у березні позичили половину зарплати квітня, у квітні позичили 2/3 зарплати з червня, в червні забрали липень, а у серпні вже немає де зичити. Тому на сьогоднішній день стан заборгованості по виплаті заробітної плати в бюджетних установах, в основному це є освіта і культура, бо це є державна субвенція на ці виплати і це делеговані державою повноваження. Значить, станом на початок жовтня не виплачена заробітна плата до 1 серпня становить 9 мільйонів гривень. Це окремі райони, 5 тобто районів. Збільшується. За серпень місяць у нас не виплачено по всіх містах і районах області 69,5 мільйонів гривень. Це сьогодні вже початок жовтня, за серпень ще 69 мільйонів. І понад 200 мільйонів не виплачено у нас вересневої заробітної плати, але тут виплати здійснюються в тому числі і кожен день, який зараз є, тому що там може, є по колективних договорах. Десь до 5-го, десь до 10-го числа наступного місяця. Тому воно ні звідки не візьметься ці гроші. Їх або Київ додасть як додаткову субвенцію, або прийдемо в Новий рік з великими боргами. На жаль, на превеликий жаль, у нас була сесія обласної ради, і ми чергове звернення приймали до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, до бюджетного комітету. І звернення не пройшло. Не вистачило 2 голоси, тому що провладна фракція блоку Петра Порошенка відмовилась підтримувати звернення. Дуже дивно, бо голова адміністрації, голови районних адміністрацій, це ж їхнє повноваження платити. Це не є наш обласний бюджет, це бюджети міст і районів. І вони бояться, бо їх трошки десь можуть наказати, якщо вони приймають звернення. То скажуть, що але цих грошей нема. Я також працював головою адміністрації, я перший був, кричав, що у нас проблеми будуть. Я бачив, будуть проблеми. Їздив в Кабінет міністрів, їздив в адміністрацію, чи тоді секретаріат президента, працював з бюджетним комітетом, і у нас таких проблем не було. На жаль, влада на місцях тут або просто боїться, має страх, або, знаєте, ну, таке враження, що просто ну, такі раби-слуги. Ну і так доведеться їхати в Київ з Чолобитною, бо інакше де ці всі гроші? Знаєте, ну, їх не буде. Але у нас ще один момент, який зараз виник. Є, окрім того, що ми повинні платити вчасно зарплату, контролюючі органи, які слідкують, чи вчасно, чи не вчасно заплачена заробітна плата. Так от, на сьогоднішній день контролюючі органи нарахували штрафів місцевим органам на 8 мільйонів 600. Нарахували в Верховинському районі 3 мільйони 600 штрафу. Тобто, якщо навіть ті гроші прийдуть їм на зарплату, вони перші мусять заплатити штраф. У них сьогодні там є 415 тисяч боргу по зарплаті до серпня, а ще 3 мільйони 600 штрафу. 2,5 мільйони в Коломийському районі нарахували, 1 370 000 у Косівському районі і 963 в Рогатинському районі. Тобто, навіть якщо прийдуть гроші? І на штраф. І я підозріваю, ми з обласного бюджету маємо 2 мільйони гривень місячно на вирівнювання тих диспропорцій, де не вистачає. І комісія бюджетна розглядає, ці гроші дає. Ми жодного разу не міняли. Як нам подала адміністрація пропозиції, ми проголосували, прийняли. Я розумію, що ніде не вистачає. Адміністрація, можливо, десь краще розуміє ситуацію, дає. Так от, ці гроші ми даємо, вони йдуть зразу на погашення штрафу. І
відповідно, не отримується, бо коли ми заплатили зарплату, ми маємо прибутковий податок, частину, ну, 60% йде до того місцевого бюджету, ми маємо інші податкові відрахування, а тут штрафу, ніяких відрахувань. Це просто пішло в державний бюджет, і ми ні копійки з цього не маємо. Це, ну, приклад добре такий. Добре придумано. Дивіться, приклад такий, ну, простий. Мама посилає дитину по хліб. Дає їй 5 гривень, каже, купиш мені хліб за 10 гривень. Ти по дорозі ще маєш трошки нажебрати, купити хліб за 10 гривень. Пішла дитина, нажебрала ще 2 гривні, приходить, купляє там 2/3 хліба, приносить додому. Мама бере пасик і лупцює дитину, що вона не купила хліб за 10 гривень. То не мама. Ото у нас не уряд, і то у нас не керівництво держави, то яке... То не мама. Розумієте, от я аналізую всі бюджети. Бюджет міністерства, любого, закладений з преміями, з надбавками, і в ньому 20% заробітна плата енергоносії. І вистачає на цілий рік закрито. У бюджеті району структура понад 90, а деколи 95% заробітна плата енергоносії, і її не вистачає на повний рік, а решта на якісь потреби і видатки. Тому потрібно почати перерозподіл бюджет сформувати знизу, а тоді, що лишилось на міністерство, не вистачає поскорочувати нафіг все по половині, розумієте? Лишити то, що вистачає. І повірте мені, будуть керувати, гірше жити не будуть. Якщо проаналізувати, скільки тих контролюючих органів, скільки воно залишилося в державі тих паразитичних структур, які їдуть і потім штрафують. Та не треба штрафувати, дайте гроші, людина заплатить. А вони ж штраф, потім прокурори прийдуть, справу кримінальну відкриють. Людина сидить на тій дрібній зарплаті в районі. Що той бухгалтер винен відділу освіти? Що в нього гроші не прийшли, зарплату не заплатив. Тому ситуація сумна. Це не єдина така ситуація. А бюджет в загальному виконується, обласний, районні, міські, в принципі, до затверджених планів в більшості йдуть непогано по області. Ну, хоча б якась інформація. Але знову ж таки, до таких поганих новин. Нещодавно збільшилася ціна на нафтопродукти. Якось так тихо, без обговорення в центральних ЗМІ, потягнеться знову ж таки подорожчання всіх продуктів, всіх товарів. На це ніхто не звертає уваги. Що це? Набираються грошей перед виборами? Про що? Я не знаю, куди набираються, але то, що в нас монополізований ринок нафтопродуктів, факт, завозяться нафтопродукти по вдосконаленій схемі Курченка, який був при Януковичу, зараз найвищими посадовими, за участю найвищих посадових осіб держави. Звичайно, що кожен день ніби по 50, по гривні, але ціна піднімається. Це вже на 3 гривні пішло? Уже на 3 гривні. Якщо у нас, скажімо, давайте, було 25 гривень, це, тобто, десь ціна бензини – долар. І долар виріс 28, а ціна 35. Тобто ми вже доходимо до європейських цін, маючи і свою нафту, маючи свої нафтопереробні заводи, але їх законсервували, бо нам вигідно возити по схемах. Друге, що ціна росте, а податків від цієї ціни чомусь державний бюджет не збільшується. Ми маємо страшну проблему в державному бюджеті. У нас позики не дають, держава нібито бюджет виконує, але ми грошей не бачимо. Як такого більшого розвитку нема, фірма, яка будує дороги, грошей не дають, за минулий рік гроші винні. Знаєте, у нас ситуація дивна, коли всі попередні роки Янукович поганий, я не кажу, дуже поганий, злодій крав. Навіть десь 1,5 мільярда його накрадених грошей вернули в бюджет. І ті гроші поступили. Зараз чесна, сама чесна влада нічого не краде. Все нормально, бензин дорожчає, відповідно, 5% акцизу йде. А де гроші? Янукович крав, ну, зрозуміло, не було грошей. Ну, зараз вже не крадуть, вже злочинців, корупціонерів ловлять, гроші повертають. Ніхто не краде, а де гроші тоді? Держава не є бідною. Ще одне, як прокоментуєте оце, ну, як нам говорять вимоги МВС щодо збільшення ціни на газ? Це найбільше зараз турбує людей, особливо перед опалювальним сезоном.
Це дійсно така вимога МВФ? Як той газ оплатити людям? Я думаю, що нема категоричних вимог МВФ. Я знаю з своїх джерел, що МВФ вимагає одна умова – не красти. І все. А то, що наші чиновники виправдовуються і кажуть, що це МВФ умова, я не бачу цієї умови, вимоги МВФ. З ними треба говорити, з ними треба реструктуризовувати борги. Я противник, щоб ми в МВФ брали гроші на проїдання. Тобто наповнювали бюджет і через це виплачували заробітну плату. Треба скорочувати київських чиновників, треба наводити порядок, треба завершувати адміністративну територіальну реформу, бо у нас почали робити ОТГ. Є райони, де всі ОТГ створені, а є і районна адміністрація, рада працює. Вони не мають роботи, а мільйони грошей на їхнє утримання йде. Забирають. У нас де проблеми? Є половину в Тлумацькому районі, дві треті території створено громади, одна третя район. Ну, якось далі треба рухати, або створювати, ліквідовувати район, або якісь скорочення робити в адміністраціях і так далі. Коломийський район, чотири громади і трошки району. Тому у нас вічні проблеми будуть. Кошти кредити МВФ можна брати під низький відсоток на інфраструктурні проекти. Будівництво автомобільних доріг, будівництво залізничних нових колій, в містах метро. Потім ці кошти, що ми маємо, акцизний збір, дорожній збір, як відсотки податку давати. Це багато країн світу пішли цим шляхом, збудували дороги. Я колись приїхав в Фінляндію, ідеальні дороги. Не є така дуже багата країна. Взяли кредити, збудували один раз. Фірми, які будували, дали гарантію. Якщо ямка, фірма за свій рахунок має зробити, обслуговує, а дорожній збір йде виключно на погашення відсотків. Вони мають там 50 чи скільки років собі платять відсотки, але їздять по добрих дорогах. Тобто є вихід у нас, нема розуму. Косич, а чи не спонукають нас з вами, ну не так нас з вами, але молодих людей особливо, до виїзду за кордон? Чи не є оце таким, ну бачите, ну нема в Україні ніякого толку, щось не рухається ніяк до добра, виїжджайте, шукайте долі там? Ну, звичайно, що є. Ну, молода людина закінчила інститут. Навіть якщо є зараз робота, ну вона піде на 5 тисяч гривень заробітної плати, треба йому женитися, треба купити хату, природньо хоче купити машину. Звичайно, що вона буде шукати кращої долі. Я їх розумію. В 95-му році після закінчення інституту я сів і виїхав на заробітки. Працював по 12-14 годин, але мета в мене була не лишитися там, тоді трошки інакше можливо було, а заробити кошти, стартовий капітал, повернутися в Україну, почати свій бізнес. Були половину людей, які мріяли залишитися в Канаді, в Америці, а половину, які заробити і приїхати назад. Тобто, ті залишилися, чи вони щасливі там? Напевно, що не дуже. Але чи й тут би краще їм було? Також ніхто не знає. Напевно, що не дуже. Звичайно, що будуть тікати, поки не буде державної політики, стимулювання, розвитку молодих спеціалістів, молодих сімей, не буде у нас добра. Ну, але головний ресурс кожної держави – це її люди. Якщо ми втрачаємо людей… Наш головний ресурс сьогодні піднімає економіку Польщі, Португалії, інших європейських країн, а також забезпечує добру старість італійських пенсіонерів, немічних людей. Наші там працюють, наших там поважають, шанують, бо наші люди справді надзвичайно працьовиті. Нема таких людей, щоб працювали там 12-14 годин на добу, і не виявляли ніяких претензій. Ні про спілки, ніякі інші. Розумієте, от коли за кордоном працюєш, працює там американець на роботі, він має там 40 чи 44 години в тиждень відпрацювати, за кожну наступну годину двійна оплата. І звичайно, що краще нашого тримати, бо наш буде працювати 70 годин, і не буде ніякої двійної оплати. Бо то і нелегально, і податків за нашого не треба платити. Тому натомість поляки, чехи, словаки збільшують квоти для українських заробітчан, законодавчо створюють умови, дозволяють їм працювати на рівні з поляками і іншими членами Європейського Союзу, тому там політика залучення наших людей є. І тому вони їдуть. Кого ми залучати будемо?
У нас нема часу когось залучати. У нас є величезна проблема зміни державної політики в напрямку стимулювання працівників, молодих працівників, спеціалістів, створення нормальних робочих місць, підняття мінімальної заробітної плати, і тоді буде розвиток. 2013 рік, середня заробітна плата в Україні була значно вища, ніж зараз. Я був в Молдові. В Молдові була два рази менша заробітна плата. Країна відставала. Румуни за останні 2-3 роки в рази збільшили мінімальну заробітну плату. Можна зробити. Просто потрібно займатися державою. На жаль, вище керівництво нашої держави займається приватним бізнесом. І приватний бізнес в них дуже добре йде. А державою не займається, тому держава проблеми. Красивіше, де-факто вже триває цей рік, а може ще й швидше розпочалося. Наші президентські вибори, які у нас в березні, очікують наступного року. Це, я так розумію, спрямовано саме на цю ціль – отримати цю владу. Знаю, що і ваша політична сила бере участь у, насамперед у праймерізі. Знаю, що виділилися ви саме таким чином. Праймеріз для ваших кандидатів. Знаю, що зараз він відбувається західними областями, і десь невдовзі ми будемо його чекати у Івано-Франківську. Ну, більше того, я вам скажу, що я працюю в праймеріз, працюю разом з Олександром Шевченком. Він є нашим кандидатом від партії на праймеріз делегований. І ти вже під час праймеріз рівень рейтингу Олександра Шевченка, останні дані показують 3,5% в Україні. За короткий час це дуже серйозний, потужний такий старт компанії. У нас праймеріз відбулося в 3 містах обласних центрах – на Волині, в Луцьку, в Рівному і Тернополі. Всюди зали повні, переповнені, багато людей приходить, наших партійців. І дуже багато, якщо було, скажімо, 200 делегатів у Луцьку, то в залі було понад 800 чоловік. В всіх 3 містах там беззаперечну перемогу здобув Олександр Шевченко. 98-99% людей, які прийшли, підтримали його. Він на цьому тижні у нас Львів. Суботу Івано-Франківськ, також користуючись нагодою, запрошую всіх бажаючих прийти в обласний драматичний театр. Субота, 6 жовтня, 12 година. Початок праймеріз. Праймеріз проходить на рівні демократичних, європейських чи взагалі демократичних країн світу. Було 5 кандидатів під час поїздок по Україні, 2 кандидатів зрозуміли, що вони належної підтримки не підтримують. Зійшли з дистанції, залишилося 3. І в планах партії до 18 листопада завершити поїздки по всіх обласних центрах і великих містах. І 5 грудня в Києві провести підсумковий з'їзд, де висунути єдиного кандидата, який переможе у президентських праймеріз. Якщо ж ми про Олександра Шевченка заговорили, трішки він збурив російське телебачення, пропагандистів. Бачимо, що цілу передачу присвятили законопроекту про заборону руського міру. Чесно кажучи, мені це подобається, а от росіянам не дуже, як бачимо. Ну, це відразу в понеділок, в п'ятницю Олександр Шевченко зареєстрував відповідний законопроект. А в понеділок вийшла перша передача, а вчора була істерика на всіх каналах російського телебачення. Що передбачає законопроект? Заборонити ідеологію руського міра в Україні, визнати його таким, що він несе в собі націонал-соціалістичні фашистські ідеї і руйнує, підриває мир в Україні. Ця ідеологія працювала в Україні понад 10 років тому через російську церкву, через їхні створені громадські організації. І як наслідок російського міра в Україні відбулася анексія Криму, відбулося захоплення частини
областей Донецької, Луганської, десятки тисяч хлопців-солдатів загинули, десятки тисяч загинули поранені, втратили житло мирні люди. Тому ця ідеологія, вона є злочинною, є фашистською. Звичайно, що це підриває плани Росії по впровадженню інформаційного поля, інформаційної політики. Багато пише, що це не на часі, треба було раніше приймати. Напевно, раніше треба було приймати. Але коли приймали закон про декомунізацію, там 14-15 рік, ті, як щурі, поховалися по «Руський мір» і тихо сидів, не висовувався. Це зараз вони почали створювати нові партії, нові проекти і виходити вже на політику далі своїми ідеями, маючи колосальні кошти. Росія викладає колосальні кошти на рекламу своїх кишенькових партій. Подивіться, що Мураєв тут наліпив в області. По всій Україні. Це десятки тисяч бордів. Це більше 100 мільйонів гривень на місяць коштує бордова компанія якоїсь партії. Люди, це просто на рівному місці хочуть зомбувати далі українців, щоб вони нібито слухали і казали, що вони повернуть нам мир і так далі. Я вважаю, Путін і Гітлер – це два найбільші злочинці 20-21 століття. Що один фашист, що другий фашист. Хто гірший, покаже історія. Но я вважаю, що Путіна більшим фашистом, російською ідеологією, російський мір, націонал-соціалістичною фашистською ідеологією. Тому її негайно потрібно заборонити. Костянтин, ви згадали про російську церкву, я так розумію, Українську православну церкву Московського патріархату. Це вона була ідейником цього руського міру у нас на Україні. Ви вважаєте? Через неї, в тому числі, впроваджувалася ідея руського міра на територію України. Кажуть, що вже цього місяця ми можемо отримати Томос на автокефалію від Константинополя. Разом з тим, Росія вже кричить. Навіть московський патріархат, нещодавні події у Богородчанах, коли тільки дві кімнатки забрали, це вже було захоплення храмів і так далі, тому подібне. Розумієте, тоді вони подають правий сектор, як такий ворог був у них номер один, візитка Яроша. Зараз, я думаю, все, що буде робити Олександр Шевченко своїм законом проти них воювати, бо у них класично пропаганді мусить бути, повинен бути ворог. Ворог, який там несе загрозу. І простий законопроект. Це наша територія, наша Україна. Депутат Верховної Ради має право законодавчої ініціативи. І якого біса вилізити в територію України своїми програмами. Богородчани за рішенням сесії закінчилася оренда з московським патріархатом. А я пам'ятаю 2010-2011 рік, коли за влади Януковича заставляли всіх керівників адміністрації, в тому числі в Яремчі, заставляли видіти ділянку під будівництво церкви, під московський патріархат, під загрозою кримінального переслідування і так далі. Напевно, десь якісь ради чи адміністрації дали в оренду. Зараз закінчилася оренда. Будьте здорові. Треба вам щось будувати. Будуйте на законних підставах. Коли за рішенням сесії прийшли, їх попросили вийти з приміщення, все московське телебачення істерично кричало, що захопив правий сектор. Неправда, але чим більше пищать, тим, значить, більше правильних речей ми робимо. Микола Сидоровичу, ще одне таке нагальне питання про місію миротворчу ООН на Донбасі. Це можливо, чи це просто на рівні розмов? Ну, знаєте, я не є в темі, в курсі, але я не прихильник того, щоб багато говорити. Я не знаю, чи щось вирішить місія. Ми з вами говорили, коли у нас переходили від АТО до Організації Об'єднаних Сил. Що помінялося? Ну, ви мені скажіть, я людей питаю, чи щось помінялося для нас? Нічого. Окрім того, що між рядками написано, що можна торгувати з тими територіями уже. Бо при антитерористичній операції заборонено було торгувати. Чи торгівлю назвати обмін товарами? Тобто для нас з вами
питання стоїть миру. А мир може народити тільки перемога. Інакшого виходу не бачу. Чи з залученням миротворців після того, як ми звільнимо території, чи без, це вже інакше питання. Але мир принесе перемога або капітуляція. Інакшого шляху немає. Багато в міжнародній політиці нині залежить від Сполучених Штатів Америки. Там бачимо теж якась така ситуація, трішки напружена. Як ви думаєте, чекає на Трампа імпічмент? Оце книжка, яка видала жіночка такого легкого поводження, як то кажуть у нас в народі. Ну, з делікатними моментами, так? Так, так. Трохи... Що це? Це вже така підготовка до імпічменту? Я думаю, що це більше підготовка до виборів, які мають відбутися в Сполучених Штатах у листопаді. І якщо більшість отримають демократи, то цілком можливо, що почнеться процедура імпічменту. Але є друга сторона. Економіка Сполучених Штатів розвивається небаченими темпами. Справді, Трамп створив величезну кількість нових робочих місць. Він ввів податки на ввезення в Україну тих чи іноземних інших товарів. Бюджет колосально збільшився. Тобто люди дуже задоволені Трампом у більшості. Починати процедуру проти президента, який має підтримку в суспільстві, як мінімум, це неграмотно, тому що воно може привести до непередбачуваних наслідків. Але Трамп є такий, як є. Знаєте, ну коли в політиці людина завжди в політиці була там моральним авторитетом і зразу казав, що я чесний, святий, я такий, і попався на чомусь, то він дав відставку. А Трамп ніколи не казав, що він чесний і святий. Всі знають його вади і бажання десь трошки погуляти і бути таким, як він є. І десь... І можуть пробачити йому це? Я думаю, що вони не пробачити, вони його приймають таким, як він є. І це не пробачати. Він не буде вибачатися за це, бо він сказав, я такий є. Коли він йшов на кампанію президентську, він відразу себе так поводив. Ви знаєте, праймеріс в Америці були, коли, я вже десь приклади навожу, зібрали всіх кандидатів і сказали, ви розумієте, що праймеріс завершується і всі повинні підтримувати переможця. Чи хтось не згідний? Трамп каже, я не згідний. Один сенатор, який там балотувався, каже, а я не розумію, а що взагалі Трамп між нами робить? Він партії недовго. Він багато не зробив. Взагалі він корупціонер, всім роздає гроші, всіх підкуповує. Ведучий, а пане Трамп, що ви на це скажете? Він каже, це правда, а цьому я дав найбільше, що говорить. Тому Трамп такий і був зразу, розумієте? І його американці вибрали такого. Микола Васильович, у нас така різноманітна сьогодні тематика для розмови, але разом з тим ми напередодні Дня вчителя. Багато кожного, я так розумію, і у вас в житті відіграли вчителі, і в моєму житті відіграли, і навіть вчительство, я колись був вчителем. Ці люди зараз отримали трішки більше зарплати, знаю, що підвищили. Разом з тим знівелювало це підняття цін. Разом з тим, якісь хороші слова для цих людей, підтримка. Ну, в першу чергу, подякувати всім своїм вчителям, всім вчителям, які в тому числі мої діти вчать. Важка, але потрібна праця у вас. А побажати таких реформ, які принесуть вам користь і принесуть користь всім. Бо я думаю, що ви також втомилися кожен рік від нових реформ. Успіху вам, тримайтеся, Україна буде сильною. Я приєднуюся до цих слів з професійним святом, яке відзначатимемо в неділю. Микола Васильович, дякую за розмову. Дякую вам. Дякую, шановні глядачі, за увагу. Будьте здоровенькі. Це головне. Побачимось. До побачення.